Що стосується справи і допита Папієва. Дійсно, таке провадження було зареєстровано прокуратурою області ще в лютому місяці поточного року, коли до нас надходили звернення від опори і інших громадських організацій щодо зловживань під час проведення виборів 2012 року. Ну, тобто порушення виборчого законодавства, яке полягало в проведенні незаконної агітації там за деяких кандидатів в народні депутати. Скажу вам так, без прізвищ, без персоналій, тому що ви розумієте, вироку суду немає. По цій справі винесено підозру колишньої високопосадовій особі. У зв'язку з його неявкою і відсутністю по місцю проживання ця підозра скерована почтою, так як того вимагає кримінально-процесуальний закон, скерована по місцю його реєстрації цієї особи в місто Київ почтою, заказним листом. При надходженні інформації про вручення чи не вручення, як вимагає КПК, ну, відповідно, ми будемо приймати рішення чи про оголошення в розшук, чи про повторний виклик в прокуратуру і вручення цієї підозри. Це відповідь на третє питання. Тобто, хочу сказати, що ми не зупинились тільки на одному допиті. Проведено шалений обсяг робіт, встановлені всі люди, які приймали участь тоді в тому зібранні. Всі ці люди допитані, це близько 80 чоловік. По цій справі проведена дуже тривала, тому що ви запитаєте мене, чому такий строк. Я вам скажу, по цій справі проведена дуже складна і тривала експертиза, яка називається лінгвістична експертиза в місті Києві, у відповідному міністерстві. Ця експертиза проводилась більше 4 місяців. І вона нам дала відповідь на питання, чи здійснювався психологічний вплив на думку виборця і на його позицію, чи не здійснювався.